і є потрібне, щоб ми залишалися разом. Хоча будемо 1450, чи 1500, чи 2000 кілометрів від себе, але з'єднані в Божому Дусі, з'єднані через молитву, можемо побачити, як Господь може достукатися до людських сердець і сповнити даром любові, величним даром любові до Бога і до людей, і до свого рідного краю. Слава Ісусу Христу! Аж до Москви, бо я тут краще маю. Ваші дорога! Габраїль! Щиро дякуємо за це прекрасне слово привітання отця Петра і спільноти, можемо сказати, із сходу України. 2000 навіть кілометрів, чи уточняти 1450, це є мало. Адже ми всі маємо подолати ще більшу відстань, а може меншу. Це відстань до неба. А там всі маємо бути. І тому, коли хоче людина, дійсно, коли вона любить когось, то не каже, чи 5 тисяч кілометрів, чи 10, чи сотні, але вона йде, тому що має цю любов. Тому нехай ця любов засвідчує для кожного з нас, що Господь Бог нас кличе на щось більше. Не тільки покликав, щоб ми мали буденні життя, так як було сьогодні виражено, і цими молодими хлопцями, які давали свідоцтво, але щоб сьогодні кожен із нас сказав сам собі, мене Бог вибрав для чогось більшого. Він хоче зробити буденність мого життя справжнім святом. Дорогі, з давніх давен, можемо сказати, століттями, тут у місті Тячеві діяли і діють три церкви. Це церква римокатолицька, церква реформатська і церква греко-католицька. З історії християнства знаємо, що церкви, як будови, колись будувалися на гробах мучеників. Тому ми в сьогоднішній час зустрічаємо багато церков, а кругом них є цвинтар. І ми з вами знаходимося де? На цвинтарі. На цвинтарі. І нам не страшно. Ні, а наш. Так, тому що ми є близько Ісуса. Близько тих, можемо сказати, людей, які те само вірили в Господа. Які відійшли з цього земного життя. І сьогодні ми з вами тут молимося. Молимося за всіх. Боже провидіння так покерувало, що з людською думкою, скажемо, за ініціативи отця Петра, греко-католицької громади міста Тячева і порозуміння і згоди реформаторської спільноти і пастора Кароля, на цьому місці була побудована каплиця Зарваницької Божої Матері і цей польовий престол, де маємо можливість разом з вами молитися. Молитися за живих і за померлих. Бажаємо і надальше випрошувати Бога ласк для поєднання любові до Господа і один до одного. Тому бажаємо, щоб наше життя подальше могло дійсно набирати такого доброго порозуміння, згоди, яка буде увінчена завжди любов'ю. Запрошуємо до привітання пастора реформатської громади Кароля Ласло. Слава Ісуса Христа! Слава Богу! Дорогі мої, дорогі браті і сестри,
пане священники. Я дуже рад, що я знову з вами. Як це було год назад, і дав Бог можливість знову разом молитися, увидіти друг друга. Дорогі мої, в нашому читанні сьогодні з Біблії тот текст, коли Христос звертається до своїх учеників і попросить от них, що ви теж хочете уйти від мене. Коли Христос і свої ученики бачили, що це путь, віруючий путь, це не Господь. Це дуже тяжко, дуже серйозно, тому що в небесах попасти не так просто, правильно? Він вертався до своїх, тому що багато його лишали. Вони залишились половину пути, отошли від нього. Він вертався до учеників. Якщо хочете, можете уйти. Апостол Петр казав, куди нам йти? У нас добре около тебе. Нікуди нам йти. Ми хочемо оставатися з тобою. Як от радості є тут. Апостол відповів Христосу. Не хочу я від тебе нікуди йти. Ми лишаємося з тобою. Хоч який тяжкий буде той путь, який ти нам показував, але ми не ходимо нікуди. Ми будемо за тобою йти всюди. Дорогі мої, я признаю, я знаю, що у Закарпаття самі тяжкі времена у Совєтському Союзі із всієї конфесії було вам, греко-католіка. У вас не оставили ні одного церкви, ні одного фару, не осталось ні одного священника, а ви живете. Ви не ушли від Христоса 20, 30, 40, 50 лет. Ви остались греко-католиками. Ви остались завжди віруючим чоловіком. І Бог показував, і показує до тих пор, що Он з вами. Такий радий, коли бачу, що файно ресурсується ваша церква. Я такий радий, коли бачу, що і фара будується, і церква повна, і народ молиться, і народ живе. Тому що ви не ушли. Ви остались і остаєтесь завжди около Христоса, як апостол Петр казав. Слава Богу! Ми разом могли жити 300 років утячого. Як казав отець Йосип, реформатор, римокатоліки і греко-католіки. Ми завжди разом воювали, разом були, коли у нас Бог дав радість. І разом були, коли у нас грустність був. І я знаю, що нам ще много треба зробити. А без любові, без уваження це не йде. Ми завжди будемо друг друга уважати. Тому що це народ Божий. Як апостол Іван каже, що я віжу в небесах із кожного народу, із кожного нації, із кожного язика людей. Люди добрі, я ще раз прошу вас, любіть вашу віру, вашу церкву, тому що у нас є історія, у нас є що пам'ятати. У нас було, є тяжкий путь. А найголовніше, що у нас є Христос. І є єдиний вічний Бог, який нас любить. Я приветствую вас.
этом прекрасном дню. И желаю вам каждому счастья. Желаю вам, что Бог всегда был с вами, с вашей семьей, с вашими священниками. И не забудьте никогда, что у Бога только один народ есть. Народ, который молится. Бог знает, что каждая церковь, каждая вера там, где слушают Его. Там, где люди любят друг друга, там есть Бог. Даст нам наш единственный Бог в жизни, такой жизни, что мы здесь могли бы радоваться. И желаю, что когда это наш путь кончается, все были разом, не только тут и на земле, а были бы разом в небесе. А теперь попрошу вас, я буду по венгерскому языку молиться, молимся в нашем Боге. Örökisten, áldunk és magasztalunk téged azért, hogy te egy népet, egy megváltott népet, egy Krisztusban hívő népet hívtál, és minden egyházból, minden templomból és minden felekezetből. És azok a te népeid, akik szolgálnak téged és követnek téged. Urunk Istenünk, ezen a szent helyen, ezen a napon is annyi sok imádság szállt felé. Kiki a maga nyelvén, maga gondolataival, szívének indulatával. Kérünk, hallgass meg minket a lényegből. Köszönjük az egyház, a hívő nép egységét. Köszönjük múltunkat. Köszönjük ennek a szenvedő görög egyháznak a létét, a létezését, a megújulását, a feltámadását. Uram, áld meg a te népedet, azt a népet, amely szeret téged, amelynek reménysége vagy. Áld meg a hívőket, áld meg Istenünk mindazokat, akik neked szolgálnak. Kérünk, hallgass meg a názáreti Jézus Krisztus nevében. Amen. Дякуємо за привітання пастору Карлю. Я дійсно є приємно людині, коли вона знає, що її поважають, коли її зауважують, коли її люблять, тоді є і життя. Бо життя саме спочиває в тій боротьбі, щоб виступила людина проти свого егоїзму, проти своєї гордості, проти свого себелюбства, проти свого «я». І це є найважча боротьба. І сама від себе людина з цим не справиться. Тому вона шукає Бога. Шукає за цією силою, за якою вона може сховатися. Шукає в різний спосіб. І до того, до кого може прийти, то насамперед відчуває, що любов об'єднує. Скільки